Усім привіт, дорогі друзі! З вами компанія «Агроживлення» і з вами Олег Савін. Так, сьогодні ми знаходимося в Одеській області. Ну, від Одеси тут 6 чи 7 кілометрів по Одеській трасі. На господарстві, це сімейне господарство. От. Вони у нас, вони придбали такий агрегат нашого виробництва, аплікатор АПІ-12 Култан. Бачимо, третій місяць, 23-й рік. Відпрацювали, все добре і так далі. Заїхав на господарство подивитися, попитати, що тут да як. От. І також одразу доставили додаткову фільтрацію з 23-го року. Десь з червня місяцем почали робити, ставити додаткову фільтрацію, дискові фільтра. От. А на цьому агрегаті, так як він мартовський 23-го года, ще додаткової фільтрації не стояло. От. Господарство відпрацювали, от, і вирішили доставити додаткову фільтрацію. Так, ну давайте пройдемось по агрегату. Так, у нас серега, у нас Шармюллер. Так, електроніка арагівська. Тут комп'ютер, до речі, стоїть Браво 400 SLT. Так, робочі органи. У нас КВД оригінальна Германія. От, давайте пройдемося, подивимося, як агрегат там за 2 роки себе почуває. Полося фадовські. Тут можемо подивитися на знос голок. Зноса голки немає. У нас, кстати, в Одеській області є рекордсмен. Рекордсмен по наработці. Це у нас в Бессарабії знаходиться фермерське господарство. Велике фермерське господарство СВГ «Колос». У нас на каналі є відео про це господарство. Так от там вони тільки за весенні польові роботи на ріпаку та пшениці, а зими агрегатом 11,2, тільки на маленькому шасі, умудрились зробити 3,750 за буквально там 20-22 дня. Ну, працювали сутками. Так, здесь у нас 5-кубова ємкость. Бачите, які колеса. 1,85 м, по-моєму. Це у нас БКТ 800. Це у нас 30,5, 32, 32 на 800. Тобто 80 см ширина колеса. Ну, зараз такий маленький трактор вчепили, просто його перевести, завести і так далі. Тут у нас мішалка є. Регулятор на мішалку, тобто мішається удобрение постоянно, если оно неоднородное. Вот. С другой стороны у нас, сейчас покажу. С іншої стороны мы ставим еще такий регулятор потоку гидравлической жидкости. Если трактор не умеет управлять гидропотоком, то есть такой регулятор. Дамкрат у нас Simol, итальянский. Ну, в принципе, все. А, фильтр додатковый поставили вот здесь. Вот. Потому что когда с завода мы ставим уже азудовский фильтр, да, то мы его ставим в более удобном месте. Вот. А так как здесь уже было все спланировано, сделано, еще делалось без азудовского фильтра, пришлось его... Самое как бы удобное место, и там очень хорошо видно манометр будет на забивание фильтра. Вот, поэтому, в принципе, неплохо. Все, друзья, всем пока. С вами была компания «Агроживлення».